Мене звати Тереза. Я на таборі бавилась в ігру, малювала. Забулось. Сподобалося? Так. Дуже сподобалося, так? Сподобалося. Діть, говоріть по черзі. Діть, говоріть. Можете всі разом з Терезкою стати і говорити. Привіт! Я кульку випускачу. Тереза, так, ну ладно. Добре. Може ти, Настя, нам щось Привіт. Скажеш? Привіт! Мене звати Тереза. Я була на таборі. І мені там дуже сподобалось. Ми там бавились, малювали, були катехізації. А сьогодні був у нас останній день, і ми отримали повну цукерки. Дуже добре. Еля? Мене звати Еля. Ми малювали Таню і Аню, малювали приводами, малювали якимись чудиками. Побачимо. Що ти ще скажи? Мене звати Настя. Я проводила час на веселих канікулах. Ми там малювали, танцювали, співали. І ще нам кожен день давали по цукерці за те, що ми були чемні. Тобі сподобалося? Так. Добре.